Майже 4,5 тисячі людей взяли участь у жалобних заходах, присвячених 5-й річниці трагічних подій 2 травня 2014 року. Для забезпечення охорони правопорядку залучались не тільки місцеві поліцейські, нацгвардійці та рятувальники, а й правоохоронці з інших регіонів. Загальна чисельність силовиків сягнула 2,5 тисяч людей. Координував дії підрозділів ситуаційний центр обласного управління поліції. Ніяких порушень серйозних у нас не було. Все пройшло мирно, спокійно, тому хотів би ще раз відзначити професійні дії всіх наших підрозділів по забезпеченню безпеки. Залучалося на Куликовому полі, у нас не тільки на Куликовому полі, але й у всіх містах 2,5 тисячі поліцейських для забезпечення безпеки. Звісно ж, не минулося без порушень, але всі вони були незначні. Правоохоронці обмежились бесідами та адмінпротоколами. З однією людиною ми провели профілактичну бесіду. Також доставлена була одна дівчинка, яка мала комуністичну символіку. На її родичів було складено адміністративний протокол. Інших грубих порушень громадського порядку або злочинів скоєно не було. Міжнародні спостерігачі ОБСЄ відзначили, що робота груп поліції діалогу за так званою скандинавською системою, спочатку розмова та попередження, а потім дії спецпідрозділів, повністю себе виправдала під час масових заходів. Поліція продовжить нести службу у посиленому режимі до 9 травня включно.